Ліліана завітала до музею архітектури Запоріжжя вперше. Каже, дізналась про подію з соцмереж. Залюбки прийшла, бо зараз у місті дуже мало чого відбувається, тому прийшла з подружкою. Мені дуже сподобалась екскурсія, жива, така цікава, багато нового для себе дізналась. Екскурсовод дуже такий живий, він енергійно розказує, тому не сумно слухати. Андрія на екскурсію та концерт запросила дружина. Каже, дізнався багато нового. Цікаво було узнати, що земська управа – це краєведчий музей, що там Брежнєв починав свою кар'єру. Багато узнали про мінанітів. По завершенню екскурсії для відвідувачів влаштували концерт «Просто неба» запорізького гурту «Декаданс». Ми вирішили продовжити цей формат, але з іншими гуртами, і трішечки його розширити, зробити його частину в музеї, частину на вулиці. Головна мета заходу – зібрати благодійні кошти для потреб добровольчого формування Запорізької територіальної громади «Азов». Ви знаєте, це унікальна історія, що ми зараз в таких умовах можемо робити концерти. Ми дуже за ними сумували, дуже. Я сподіваюся, що від цієї діяльності нашому підрозділу буде легше трошки робити нашу справу. Я впевнений, що нас будуть підтримувати, як і зараз підтримують, надалі підтримують наші містяни. За словами директора крафтового музею Михайла Мордовського, такі заходи відбуватимуться щосуботи до кінця червня. Анонси публікуватимуть у соціальних мережах музею архітектури або туристично-інформаційного центру. Карина Галинова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.